Finally, rain is finished. Короче, дождь скончился. И я тут сижу, знаете, короче, по приколу выставил свою лазу по пинбайку. И вчера вечер, и случайно нашел свою статью, которую я писал в Андроне, мне переводив еще 5 років назад про себе. Ми пробували виставити чи проконає на главну страницю, і нічого не проконало, але тепер, коротше, я на главній страниці на пінбайку. Я вчора по приколу відправив її адмінам, і от, типу, сам вверху Мішаня Огородник, Фрірайдинг Україн. Коротше, от, стаття моя. І зараз їдемо. Короче, їдемо байк-трейли. Я вибачаюсь. Я вибачаюся. Можна вас попросити сісти чуть правіше? Буду, да, дуже вдячний буду. Мені так 20 сантиметрів тут місця, щоб було. Дякую. Останній раз їдемо. Непонятно, але офігенна погода. І ми в скейт-парку. От наш скейт-парк. Їдемо. Копати, там якісь степи треба виганяти. Їдемо, Ігор, виганяти. Там якісь степи треба виганяти з трейлу. От наші трейли. Трейли. Думаю, що це за лохи тут треба вигнати, короче, поїхати на відео. Привет, это свои типы. Короче, мы приехали на трейлы. И будем сейчас копать. Мелой! Ты где, Мелой? Давай, выезжаем, а то мы ждем. Быстрее. Паша, блядь! Шо нахуй? Короче, мы взяли лопаты, але походу буде дощ. Ох, ніфіга собі, блін. О, знімають камеру. Ніфіга знімають. Люльчик, тебе не будемо знімати, бо ти ще не копав, ти тільки приїхав перший раз. Я знаю, тут всім... Тебе ще нема. Тебе ще немає, дико. Серега каже, що в тебе нога недавно була зломана і не копаєш. Ні, я тут самий типу ховав. Дощ пішов, пацани сховалися, Ігор валить. Я знаю, за Сімона. Заєбесь. Всі сховались під деревом. А я катаюсь. А Ігор катається. Може даже серію скрити. Давай. Ну серію, Ігор! Пошло. О, пошло. А я думав, що у всіх там тебе айфон. А, надеюсь, що... Скейт-парк пустий, короче. І Юрика навіть. Юрик, йо-моё. Юрика з Льохою заставив виїхати в пустий скейт-парк сюди. Бо всі тут. Це круто. Ну, ти, баклан. Бля, на що ти робиш, нахуй? Сіба. Давай, Мелой. Перекидаємо контрклон. Хотів сказати, волрайт. Така куча. Ти куди, блядь, ноги суєш? Це типу Мелой розказує, як хтось вилітає. Кричали фанати там, як трюки робили. Не фанати, а во время їзди ти друг другу кричиш. Мелой, ти пригаєш, робиш фліп і воздуся кричиш ззаді. Роби, блядь, троху, нах! Оце футбол. Бля, який я радий, що не став футболістом. Все до того йшло. Обосрали футбольчик сьогодні к нам. А потім не досить. Це ж не сарказм. Футбольчик, мальчик. Це сарказм, типу, що
типа лоховска, движуха, понял? Ты не бьешь. Да бей! Ну ёбана в рот, ебана, сука. Уже косы на голове рвут, нахуй. Блять, не выиграли, ёб твою мать. Пацаны, нахуй, машину проебали. Да какие там кабасики бегаешь, нахуй. Мальчики походят на качков, игра в ножички плавно переходит. Мода приходит и уходит, а пацаны остаются и трейлы остаются. Бля, я прям гордый за ромских пацанов. Даже Леха и Юрик с скейт-парка приехал. Че ты смеешься? Я серьезно тебе говорю, без сарказма. Бля, где так соберутся еще банды покопать трейлы? Не де. Вровно, пацаны, вровно. Як вунзель, прям. Бандас, дружня. Не, якби так всегда собралось, було б круто. Надеюсь, це стане початком. Що тут до мели? Рівняю трохи. Кажу це, на насерськи. Кажу, як я сьогодні гордий за ромських пацанів, реально. Круто, да? Коли так ще зберуться, пацани і дружня построять, ніколи. Так що в рівному всьому пацанам, движухи МТБ і БМІКС, респект, респектос. Ну, я тут замічаю, що тут більше МТБшників, ніж БМІРів. Ну, все одно, всі, хто да, прийшли... скоро потягнуться, БМІРи просто круто, і, коротше, будемо строїти далі. БМІРи будуть на фріках гасати. Літати. А тут... Так, охорона громадського руху навіть нам допомагає. Коротше, всі нас підтримують, да, Паш? Дружня тусовка. Коротше, ми переділаємо приземку, яку я казав, буде річ. Пацан напоєм тупо паяє, розумієш? Напой? Напоєм, нахуй. Напоєм. Що це таке? Я не знаю, що це напой. Як це напоєм паяє? Єбай! Бля, на камері не видно, але у нас широкий виліт, був обрубок такий. Во! Офігенний. А ну-ка, Андрюха, ти йди, покажу. Який був обрубаний виліт, став широкий, вранці на сняті. Мелий тут, а мелий. Вистраює, коротше, прям красоту. Мелий, Андрій Козирчук, всіх знімаю. Так ти не копав, знімаю далі. Всіх, хто до кінця остався, героїв знімаю. Главний директор. Воно, типу, мамі привіт передав. Оцьому пацану респектос, найбільший директор привіт знімає нам, Бодя. Мамі привіт. Щастя, здоров'я. Пися топки. Після чого? Жопа, пися кекбі. Поняті, серйозно, вся хуйня буде такий жопа, пися кекбі. Розширилась конкретно. За сьогодні. Поліція нас охраняє, кстати. Вон там їздить кожен час. Сильно копаємо. Кожні 2 часа. Нормально. Піс! Я крепко, типа, сильно копаю. Та все, я виключаю. Я виключаю, пацани, бо що там... Бачите, тут темно. Я боюся. Давайте лопати, що треба понаходити. Копайте, снімаєш. Буду завжди знімати, щоб ви копали. Будемо їсти компір чи піцу? Компір – це картопля? Да, з сиром. Та я її хочу. Ну, давай. Просто так, блядь! Ти чого, пацан? Ти це там? Міліцію. Тебе, пацан, так само. Та я на жорку! Брито. О! Добрий вечір. Беріть лопати. Беріть ще. Беріть, щоб без ручки, там нема світла. Тут. Ой, тут хочу. Стой, я вмію. Просто камеру коли держиш, не можна відкрити. Так, в мене салат. Слойка з твердим сиром. І цей. Мелий, ти що взяв? Піцу і шарлотку. Сок, піцу, шарлотку. Покажи шарлотку, кстати. О, шарлотка. Бо ти її дуже любиш, типу, щоб всі зацінили. Блін, вона якась гризена, блядь. Що це гризена? Гризена реально.
Реально хтось обрис. Але така м'яка. Ще не така. Тут дуже м'яка, свіжа. 6 гривень кусок, да, цілий? Попробував, чи м'яка. Це там 13 рублей десь на русські пацани хтось зацінять. Піца, піца Галіма, да. Стой, піца тут у мене ймо. Байки там. Футбольщик, мальчики походят на качков. Игра в ножички плавно переходит на улицу. Чё сутулишься? Раз, два, три, четыре. Шляпа держит на работе, когда не держит шляпу. Рабочих видит очами шляпа взяпа. Коновалствует закон, закон за коня. И если без законности конёт пацан тебя. Шляпа над конём, это ипподром. Четыре копыта и копытом в путь. Ногу в стремя, охота на медведя. И если глаз патрон, то надо звездануть. Любит, не любит, нам насрать. А ободранной ромашки кол выстрелом оторвать. Тизы врут за шепеля, он мне с двумя ландами зубами. Я своим языком ему язык затыкаю. Шляпа держит на работе, когда не держит шляпу. Рабочих видит очами шляпа, папа. И если залупился за очко по рублю, за золотого пацана очень сильно пизанул. Лепуты запаслись веревкой и большого человека связать. Попутав в своей жизни все, решит царя убрать. А у него шляпа 52 килограмма. Веревку для такого метров 200.